поліпшення безбар'єрного простору в Закарпатській області та створення умов безперешкодного доступу людей з обмеженими функціональними можливостями до об'єктів інфраструктури населених пунктів Закарпатської області обговорили на брифінгу представників управління містобудування та архітектури Закарпатської облдержадміністрації в прес-центрі ОДА 29 грудня. Зокрема, обговорили проблемні питання щодо покращення щодо доступу людей з обмеженими можливостями до об'єктів. Більшість територіальних громад не розробили відповідні заходи на виконання обласної програми та і відповідно обласного плану заходів. Відповідно, навіть не виділили коштів, не передбачили коштів на 22-й рік на виконання даних заходів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 537 від 26 травня 2021 року має проводитись моніторинг та оцінюватись ступінь безбар'єрності об'єктів фізичного оточення та послуг для осіб з інвалідністю. За словами Володимира Бабенця, завідувача сектору ведення єдиного реєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов управління містобудування та архітектури ОДА, органи місцевого самоврядування не впорались з цією задачею. Органи місцевого самоврядування теж повільно рухається, на жаль, цей процес, обстежується будівлі, але, звичайно, недоліки, які існують у цих будівлях щодо норм інклюзивності, не усуваються або повільно дуже усуваються. Також обговорили проблемне питання щодо функціонування в районах Закарпатської області комітетів доступності. Фактично, за нашою інформацією, тільки в одному районі відбулося засідання комітету доступності. Склади комітетів доступності не оновлені, слабо функціонують. Комітети доступності покликані проводити контроль відповідні рекомендації надавати органам місцевого самоврядування, райдержадміністрації щодо тих чи інших проблем, які існують. Щодо доступності. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 406 від 7 червня 2017 року та постанови номер 668 від 30 червня 2021 року є перелік спрощених процедур щодо влаштування засобів щодо безперешкодного доступу для людей з обмеженими потребами.